Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я з вами ділюся тірамісу, але рецепт трішки незвичайний, так як тірамісу наше йде без печива савоярді, а на бісквіті. Для початку ми робимо крем. У вершки в мене 30%. Я додаю поступово цукор і вбиваю вершки до такої кремової маси. Вершки ми збили. Має лишитися такий слід від блендера на вершках. Це означає, що вони вже досить добре збиті. І до вершків ми додаємо нашу маскарпоне. Все також гарно збиваємо міксером. Ось такий густий крем в нас вийшов. Починаємо формувати наш тірамісу. Тобто в мене вже кава готова. Також в мене бісквіт вже теж готовий. Відео з бісквітом я додам в описі під даним відео. Також, друзі, запрошую вас на канал. Хто ще не підписався, будь ласка, підтримайте канал підпискою. Також на каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й багато корисних лайфхаків. Тому всіх запрошую на канал. Дане тірамісу можна робити як в великій формі, так як в моєму випадку, або можна розділити на порції, тобто зробити його порційним десертом. Теж виходить дуже смачно.
Та зверху ми посипаємо какао. Ось такий смачний тірамісу в нас вийшов. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!